каже, 12, 11 тонн показує, чуєш, може мені медаль, каже, може мене наградять посмертно. 10,7, чуєш, 8, 10, о господи, що робити, що робити? Куди дівати, чуєш? А? Куди дівати? Куди дівати премію, поняв, не знаю. Буду, наверное, складывать. Не, три этажа. Ви, якщо не знаєте, то через дай. Через дай, добре. Якщо дадуть. Потрошки. Потрошки, хорошо. А коли такий урожай останній раз збирав? Як коли? 10,6, 10,9, 4, 9,1. Ну, а казали, густо, чуєш, каже? Густо ти сієш, блядь. 9,5. 10,2. Ну, понятно. Нічого собі. Ну, це тільки медаль. Колхозу раніше могли б герої дати. Зараз герої не дають. І це все на генериках. То 3 мільйона посій, 2 мільйона посій. Це капець. Такая история.